замовником виступає наш регіональний орган. На сьогоднішній день існує 4 незавершених об'єкта. Тобто це заклад з берега Кременчуцького досховища біля села Приносівка Лобинського району, переукріплені роботи для захисту державного геологічного пам'ятника гори Певиха і також Мозаліївка, який ми сьогодні розглядали, і четвертий об'єкт – переукріплення біля села Максимівка, напрямку гори Певиха. На сьогоднішній день по 3 об'єктах – Пронозівка, Певиха та Мозоліївка – були вже розпочаті роботи в минулі роки. І по Максимівці лише проведена проєктно-кошторисна документація, яка на сьогоднішній день вже ж потребує коригування і також підпадає під ОВД. Щодо Мозоліївки. Цей проєкт розроблений у 2009 році і протяжність берега відповідно до проєкту 2 кілометри. На сьогоднішній день захищено і здано в експлуатацію 500 метрів. Щодо запиту на 2021 рік, то подано на ділянку 400 метрів, яка наступна ділянка в напрямку гори Певиха. Щодо саме берегоукріплення, яке було заплановано у 2021 році. На сьогоднішній день проєктно-кошторисна документація на 400 метрів потребує обов'язкового коригування в цінах сьогоднішнього року, поточного року. Потім вже ж експертиза і далі всі ці тендерні процедури щодо визначення підрядної організації. Але ж враховуючи ці законодавчі терміни щодо тендерних процедур, це до 10 місяців з початку виділення коштів на коригування проєкту. Тобто в цьому році ми вже не встигаємо виконати роботи, лише тільки коригування проєктно-кошторисної документації.